Вибирай, якщо Стамбул, електричний буде стул. А якщо на Україну, попаде на гільйотину. Справедливість бути мусить. І привіт йому від Стуса. Презентація кишенькової збірки «Байдактар» хмельницького поета та краєзнавця Ігоря Байдака відбулася у туристично-інформаційному центрі міста Хмельницького. Назва «Байдактар» виникла сама собою, розповідає автор із прізвищем Байдак. Вона співзвучна з назвою славнозвісного безпілотного летального апарата «Байрактара». Моє прізвище «Байдак» мені пощастило. Палає Кремль на обкладинці, а ззаді справжній «Байрактар» летить, який успішно нищить наших ворогів на фоні тризуба грізного українського. У своєму доробку автор має півтора десятки книг різного жанру, у тому числі поезія. Каже, до початку війни не планував найближчим часом ні писати, ні видавати книжок. Сатиричні гуморески самі полилися рікою з початком російсько-української війни. Коли ці події почалися, ця повномасштабна війна, буквально за декілька днів написалась байка про байдака і хробака. По півтори-два твори я пишу кожен день. Десь так відчуваю, до літа байдактар буде як кобзар такого об'єму. Ігор розповідає, у своїх байдактарах висміює абсурдність дій та поведінки російського ворога, а також захоплюється сміливістю та винахідливістю українців. Автор каже, як би не було тяжко на війні, люди не повинні занепадати духом ні на фронті, ні в тилу. Ми повинні бути в тонусі. Усмішка, вдалий жарт, тим більше в сторону наших ворогів. Мені кум дзвонив і сказав, що Ігор, ти вартуєш, а він також воює, він сказав, ти вартуєш нашого батальйону, тому що ти нам такий піднімаєш настрій, а він, виставляю, він зачитує всім хлопцям. Безпілотний ваш прибор збила банка помідор. Вам страшні неначе міни, пиріжки від баби Зіни. Отже, нам не псуйте кашу. В жменю і на рашу. Слава Україні! Авторучка, папір та свіжі факти – це все, що потрібно для творчості, говорить Ігор. Перші слухачі – це друзі та користувачі соціальних мереж. Серед них і хмельничанин Дмитро. Ця поезія, яка зараз він, яку він зараз пише, вона в майбутньому буде відображати дуже великий такий важливий слід, тому що ця поезія, вона ж безсмертна. Він один раз це написав, а наші діти, онуки, вони будуть це все читати, вони будуть розуміти. Уроки історії, які будуть викладати в школі, можливо, всі ці вірші будуть в цих книжках, розумієте? Це дуже-дуже важливо зараз. Ігор Байдак каже, сатиричне слово – це його зброя на цій війні. В якійсь мірі я себе вважаю одним з тих кобзарів, які несли дух нашого народу, дух нації і дух перемоги, дух переможців. От, то в мене ось таке до цього відношення. Наталія Поляниця, Дем'ян Цегольник. Новини на Суспільному. Хмельницький.